Стабільність, довіра до влади, а також гарна освіта і система охорони здоров'я – це про Фінляндію. Вона посідає першу сходинку у рейтингу найщасливіших націй у світі, згідно з дослідженнями ООН. Про те, чи лише в цьому секрет щастя, дізнавалася Наталя Шумакова. Фінляндія – країна нічного сонця і тисячі озер. ООН назвала найщасливіші країни світу, і Фінляндія опинилась на першому місці. Ми у Гельсінкі і спробуємо дізнатись формулу щастя фінів. Самі фіни вважають, що в них усе найкраще – чиста вода, смачна риба, ідеальна природа, а найголовніше – спокійне життя. А от експерти ООН врахували ВВП, тривалість життя, соціальну підтримку від держави, а також свободу і рівень корупції, які у Фінляндії наближаються до нуля. Про це розповідає Аннелі Раутіайнен, керівниця департаменту освіти, і пояснює, що таке відсутність корупції по-фінськи. Мій син мріяв стати адвокатом. Для цього вступав в університет 4 рази. Коли чиновниця дізнається, що ми з України, дає неочікувану пораду. Щоб досягти якогось прориву, маємо збагнути, хто ми, подивитися в минуле. Щоб зрозуміти, куди ми прямуємо і навіщо проводимо реформи. Час вимагає трансформацій і змін. І в вашій країні, і в Фінляндії також. Фіни отримують хороші за європейськими мірками зарплати – 15 євро за годину до врахування податків. А податок прогресивний, тобто чим більше отримує людина, тим більше сплачує в бюджет. Натомість держава забезпечує по-справжньому безоплатну освіту, медицину і порядок. Як наслідок, Фінляндія у трійці найбільш благополучних країн світу. Це так легко. Життя у Фінляндії чудове і просте водночас. Я чудово проводжу час зі своїми дітками. Сонячно. Це не так часто буває в нас. Думаю, у цей момент Фінляндія і моя родина, зокрема, найщасливіші в світі. До речі, Гельсінкі – одна з найхолодніших столиць у світі. Улітку в місті білі ночі, але взимку протягом 50 днів сонця майже не видно. А середньорічна температура не перевищує 0 градусів за Цельсієм. Попри такий суворий клімат, фіни цілком задоволені. Однак із погодою ми якраз вгадали – на термометрі плюс 25. На площі Сенату зібралися десятки тисяч людей. Вони святкують день народження столиці. Близько тисячі танцюристів і музикантів влаштували парад просто на центральному майдані. Із різних міст Фінляндії приїхали колективи, щоб організувати таке дійство в центрі столиці. Ми повні енергії. Уже вночі почнуться інші вечірки. Святкувати будемо до ранку понеділка, не менше. Площа Сенату – це візитівка Гельсінкі. Тут є університет, будівля парламенту і лютеранський храм Святого Миколи. Україна та Фінляндія мають більше як 100 років спільної історії – співжиття в Російській імперії. Тому старі будівлі в Гельсінкі нагадують вулиці Харкова, Києва чи Одеси. Однак уже з 1917-го, після революції, Фінляндія розвивалась власним шляхом. Ми багато працюємо і гарно відпочиваємо. З іншого боку, є речі не дуже добрі. Вони також трапляються у Фінляндії, як і скрізь у світі. Але все залежить від самих людей, від їхнього сприйняття. Наталія Шумакова, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер».